За кілька днів до виборів депутати міськради можуть вчинити в мерії переворот. На завтрашній сесії вони, імовірно, обиратимуть новий виконком. На крісло першого заступника міського голови Черкас претендує депутат Олександр Радуцький. Цю інформацію «Віка новинам» підтвердили вже у двох фракціях міськради. Таке бажання завпарків нібито виявив на початку тижня. Також, за повідомленням «Вечірки.нет», на посаду ще одного заступника претендує колишній депутат-бізнесмен Ігор Калашник. У крісло керуючого справами виконкому планує сісти директор юрдепартаменту Володимир Шабанов. Додам, що депутати розпустили виконком кілька місяців тому. Та лише зараз тимчасовий мер Білоусов виявив ініціативу обрати новий.